все-таки цей розлив цієї річки, він все-таки призупинив, я не знаю, як назвати цих чи людей, чи цих істот, які сюди прийшли. Все ж таки воно їх тут затормозило, вони тут получилися як у мішку. Для того, щоб вибачувати. Тільки ні в якому разі не поставте ногу в сторону, бо у вас за... Вони боялися цього через те, що коли вони ходили по вулицях у нас, то запитували, наприклад, у місцевих жителів, де ви проживаєте, ми говорили, на крайній вулиці, то, звичайно, вони говорили, ми туди не йдемо, тому що там вода. І воно вартувало цього? Для того, щоб їх дійсно не було, то воно цього вартувало.